Сергій Касьянов – водій з 18-річним стажем. Інформаційну пам'ятку для людей з вадами слуху отримав минулого тижня. Каже, раніше доводилося спілкуватися з поліцейськими за допомогою листування. Ну, с карточкой быстрее, говорит, потому что вот в данном случае полицейский показал, какие документы он хочет мою видеть. А тут карточка показал, я быстрее процесс. На пам'ятці інформація оформлена за допомогою символів. Водій з вадами слуху може дізнатися, чого його зупинили, або в разі необхідності звернутися по допомогу. Як вважає інспектор Денис Чайковський, нова система істотно полегшує спілкування. Тут вказані основні правила, которые могут быть нарушены, правила дорожного движения, указаны знаки, указаны обязательные документы, которые должны быть у водителя с собой, управляя транспортным средством. И, собственно говоря, такая вот маленькая помощь лежит у нас в бардачке. Як повідомила ініціаторка проекту Уляна Франківська, ідея зробити таку карту з'явилася в неї після перегляду американського ролика, в якому патрульний спілкується з водієм за допомогою ілюстративного листа. Сделали наш украинский вариант, адаптировали под наши правила дорожного движения, причины остановки и так дальше. Такі картки, як запевняють в управлінні патрульної поліції, до кінця місяця будуть у кожного правоохоронця. Олена Верекомська та Олексій Колмик. Медіагрупа «Об'єктив».